Урок 1. Останнім часом я трохи стурбований нашими стосунками. Гей, Анна, все гаразд? Ви, здається, трохи стурбовані. Привіт, Джон. Так, останнім часом я трохи стурбований нашими стосунками. О ні, що вас турбує. Ну, я відчуваю, що ми не проводили стільки часу разом, як раніше. Здається, ми обидва завжди зайняті роботою та іншими зобов'язаннями. Я розумію, як ти себе почуваєш. Це правда, що останнім часом ми обидва були досить зайняті. Але я хочу, щоб ти знав, що ти все ще дуже важливий для мене. Я ціную це, Джон. Просто я сумую за якісним часом, який ми мали раніше. Здавалося, що ми більше пов'язані. Я теж сумую за цим, Анна. Можливо, ми можемо докласти свідомих зусиль, щоб визначити пріоритет нашого спільного часу. Ми могли б планувати регулярні ночі побачень або знайти заходи, які нам обом подобаються. Це звучить як гарна ідея. Було б приємно виділити час лише для нас двох. Однозначно. І спілкування є ключовим. Якщо є щось конкретне, що вам потрібно від мене, або якщо у вас є якісь проблеми, будь ласка, дайте мені знати. Я хочу, щоб ми могли говорити відкрито і чесно один з одним. Дякую, Джон. Я радий, що ми можемо провести цю розмову. Я думаю, що для нас важливо вирішити ці проблеми та працювати разом, щоб зміцнити наші стосунки. Я повністю згоден, Анна. Відносини вимагають зусиль і розуміння з обох сторін. Я прагну зробити наші стосунки пріоритетними. Це багато значить для мене, Джон. Я вірю, що ми зможемо подолати цю важку ділянку і вийти сильнішими з іншого боку. Я теж, Анна. Давайте підтримувати один одного, відкрито спілкуватися та внести необхідні зміни, щоб наші стосунки процвітали. Ми можемо це зробити разом. Я радий, що ми на одній сторінці, Джон. Дякуємо, що прислухалися і готові працювати над нашими стосунками. Я люблю тебе. Я теж тебе люблю, Анна. Ми переживемо це разом. Урок 2. Я відчував себе справді немотивованим вчитися на майбутній іспит. Гей, Анна, я відчував себе справді немотивованим вчитися на майбутній іспит. Я просто не можу знайти диск, щоб почати. Я розумію, що ти почуваєшся, Джон. Іноді навчання може здаватися приголомшливим, особливо коли нам не вистачає мотивації. Але пам'ятайте, що важливо залишатися зосередженими і робити все можливе. Я знаю, що ти маєш рацію, Анна. Я просто не можу позбутися цієї відсутності мотивації. Чи є у вас якісь поради, як повернутися на правильний шлях? Що ж, одна річ, яка мені допомагає, це розбивка навчального матеріалу на менші, керовані шматки. Це здається менш приголомшливим таким чином, і я можу вирішувати одну частину зараз. Це звучить як хороший підхід. Я переглядав всю програму, і це було страшно. Розщеплення його на менші частини може зробити його більш досяжним. Точно, Джон. Святкуйте маленькі перемоги по дорозі. Коли ви завершите розділ або досягаєте мети навчання, ви нагороджуєте себе чимось, що вам подобається, наприклад, короткою перервою або частуванням. Це чудова ідея. Я, як правило, забуваю винагороджувати себе за досягнення прогресу. Це може бути хорошим мотиватором отримати ці маленькі винагороди на цьому шляху. Ще одна річ, яка мені допомагає, це знайти навчальну рутину, яка працює для мене.
Встановлення послідовного графіка та навчального середовища може полегшити правильне мислення. Я насправді не думав про це. Зазвичай я вчуся щоразу, коли знаходжу час, але, можливо, наявність встановленого розпорядку дасть мені більше структури та допоможе мені зосередитися. Варто спробувати, Джон. Наявність спеціального часу та місця навчання може сигналізувати вашому мозку, що настав час зосередитися. Крім того, спробуйте усунути відволікаючі фактори протягом цього часу, як от вимкнення телефону або пошук тихого місця. Я спробую. Я знаю, що мене легко відволікають сповіщення та повідомлення. Створення середовища без відволікань, безумовно, допоможе мені краще зосередитися. Нарешті, пам'ятайте про свої цілі та про те, чому ви вчитеся в першу чергу. Візуалізуйте переваги успішного виконання іспиту та те, як це сприятиме вашому майбутньому успіху. Ти маєш рацію, Анна. Зберігання моїх цілей може забезпечити потрібну мотивацію. Я хочу досягти успіху на цьому іспиті, щоб відкрити можливості для моєї кар'єри. Це дух, Джон. Залишайтеся позитивними і вірте в себе. У вас є знання та можливості для досягнення успіху. Просто робіть це крок за кроком, і я буду тут, щоб підтримати вас на цьому шляху. Дякую, Анна. Ваша підтримка багато значить для мене. Я вже відчуваю себе більш мотивованим. Я почну розбивати матеріал і відразу встановлювати рутину навчання. Це фантастично, Джон. У мене є віра в тебе. Пам'ятайте, що ви здатні досягати великих речей. Удачі вам у навчанні і не соромтеся звертатися, якщо вам потрібна допомога. Я ціную це, Анна. Я обов'язково зав'яжуся, якщо мені знадобиться допомога. Ще раз дякую за ваше заохочення. Я готовий прийняти цей іспит з оновленим почуттям мотивації. Урок 3. Постановка чітких цілей на наступний рік. Гей, Анна, я думав про те, щоб поставити кілька чітких цілей на наступний рік. Як ви думаєте? Привіт, Джон. Це звучить як чудова ідея. Наявність чітких цілей може дати нам напрямок та мотивацію працювати над чимось значущим. Про які цілі ви думаєте? Ну, я хочу зосередитися на своїй кар'єрі та особистому зростанні. Останнім часом я відчуваю себе трохи застійним, і я думаю, що встановлення чітких цілей допоможе мені залишатися мотивованим і на правильному шляху. Це фантастичний підхід, Джон. Важливо постійно кидати виклик собі і прагнути до вдосконалення. На яких конкретних сферах вашої кар'єри та особистого життя ви хочете зосередитися? У своїй кар'єрі я хочу взяти на себе більше керівних обов'язків та вдосконалити свої навички управління проектами. Я також хочу покращити свої комунікативні та мережеві навички. Особисто я хочу визначити пріоритет своєму здоров'ю та фітнесу, регулярно займаючись фізичними вправами та харчуючись здоровіше. Це чудові цілі, Джон. Бути сильним лідером і вдосконалювати свої навички обов'язково відкриють для вас нові можливості. А турбота про своє здоров'я має важливе значення для загального самопочуття. А як щодо мене? Чи є у вас якісь пропозиції щодо моїх цілей? Абсолютно, Анна. Для своєї кар'єри ви можете розглянути можливості професійного розвитку або прийняти нові виклики на роботі. Особисто ви могли б зосередитися на хобі чи пристрасті, які приносять вам радість і задоволення. Важливо знайти баланс між роботою та особистим життям. Я ціную ваші пропозиції, Джон. Я думаю, що я розгляну деякі курси чи майстер-класи, пов'язані з моєю галузю.
І я завжди хотів навчитися грати на музичному інструменті. Це може бути цікавою особистою метою для мене. Це фантастично, Анна. Вивчення музичного інструменту може стати відмінним способом розслабитися і виразити себе. Я впевнений, що вам сподобається. Постановка цілей разом також дозволить нам підтримувати та мотивувати один одного на цьому шляху. Ти маєш рацію, Джон. Спільні цілі зміцнять наші зв'язки та створять відчуття партнерства. Ми можемо відзначати досягнення один одного та надавати заохочення, коли справи стають важкими. Однозначно, Анна. Давайте складемо план, щоб регулярно переглядати наш прогрес і внести необхідні корективи. Ми будемо тримати один одного відповідальними та підбадьорювати один одного, працюючи над досягненням своїх цілей. Звучить як план, Джон. Я радий побачити, чого ми зможемо досягти разом у наступному році. Давайте підтримаємо один одного і зробимо 2024 рік роком зростання та досягнень. Я не можу більше погодитися, Анна. Тут потрібно ставити чіткі цілі, прийняти нові виклики та максимально використати майбутній рік. Я вдячний, що ти поруч з моїм боком. Дякую за це, Джон. Давайте зробимо це рік для запам'ятовування. Урок 4. Я хочу прочитати більше книг. Гей, Анна, я думав про те, скільки часу я витрачаю на перегляд телефону. Замість цього я хочу прочитати більше книг. Як ви думаєте? Привіт, Джон. Це чудова ідея. Читання книг може бути чудовим способом розслабитися, навчитися та розширити нашу уяву. Я думаю, що це хороший вибір витрачати менше часу на наші телефони та більше часу на книги. Я повністю згоден, Анна. Я відчуваю, що витрачаю стільки часу бездумно прокручуючи соціальні медіа або переглядаю інтернет. Я хочу докласти свідомих зусиль, щоб відключитися від телефону і зануритися в хорошу книгу. Це, безумовно, виклик у цю цифрову епоху, але я вважаю, що ми можемо це зробити. Читання книг може запропонувати нам набагато більше глибини та знань порівняно з швидкоплинним вмістом, який ми знаходимо на своїх телефонах. Це чудовий спосіб розширити наш кругозір та дослідити нові ідеї. Абсолютно, Анна. Мені не вистачає відчуття загубленості в захоплюючій історії або отримання розуміння з книги, що викликає роздуми. Я думаю, що це важливо для нашого особистісного зростання та інтелектуального стимулювання. Я не можу більше погодитися, Джон. Читання книг також може покращити нашу зосередженість та концентрацію уваги. Це дозволяє нам відключатися від постійних відволікань наших телефонів і займатися більш захоплюючою та уважною діяльністю. Це чудова думка, Анна. Я помітив, що моя увага зменшилася з усіма цифровими відволікаючими факторами. Читання книг може допомогти нам навчити наш розум зосереджуватися протягом тривалого періоду та заглиблюватися в історію чи тему. Точно, Джон. І не забуваймо про радість і розслаблення, які може принести читання. Це мирне та приємне заняття, яке дозволяє нам втекти від зайнятості повсякденного життя. Це правда, Анна. Я хочу завести звичку виділяти виділений час для читання кожен день. Можливо, ми навіть можемо вибрати книгу, щоб прочитати разом і обговорити її пізніше. Це звучить чудово, Джон. Читання разом не тільки допоможе нам залишатися мотивованими, але і дасть нам можливість зв'язатися через спільні історії чи ідеї. Це може бути веселим і збагачуючим досвідом. Я в захваті від цього, Анна. Давайте зобов'язуємося читати більше книг і обмежити використання телефону.
Ми можемо створити затишний куточок для читання у своєму будинку і зробити його частиною нашого розпорядку дня. Я в усьому, Джон. Давайте розставляємо пріоритети книг і зробимо їх цінною частиною нашого життя. Я вірю, що це принесе нам велику радість, знання та почуття задоволення. Дякую за це, Анна. Ось майбутнє наповнене захоплюючими історіями, особистісним зростанням та радістю читання. Урок 5. Хороші робочі стосунки з моїм начальником та колегами. Привіт, Анна. Я хотів поговорити з вами про хороші робочі стосунки з моїм начальником та колегами. Які ваші думки щодо побудови міцних стосунків на робочому місці? Привіт, Джон. Побудова хороших стосунків зі своїм начальником та колегами має вирішальне значення для позитивного робочого середовища. Це сприяє командній роботі, співпраці та загальній задоволеності роботою. Які конкретні аспекти ваших робочих відносин ви зацікавлені в обговоренні? Що ж, я хочу налагодити відкрите спілкування зі своїм начальником і колегами. Я вважаю, що чітке та чесне спілкування є ключем до побудови довіри та розуміння. Я хочу мати можливість відкрито висловлювати свої ідеї та занепокоєння та активно слухати інших. Це чудовий підхід, Джон. Відкрите спілкування створює сприятливе та спільне середовище. Це дозволяє кожному внести свої ідеї та перспективи, що призводить до кращого прийняття рішень та вирішення проблем. Абсолютно, Анна. Я також хочу проявити повагу та вдячність своєму начальнику та колегам. Визнання їхніх зусиль та внесків може значно сприяти побудові позитивних стосунків. Я хочу створити культуру взаємної поваги та підтримки. Це фантастичне мислення, Джон. Висловлення вдячності та визнання наполегливої роботи вашого начальника та колег може зміцнити ваші зв'язки та сприяти почуттю товариства. Це допомагає створити позитивну робочу атмосферу. Я також хочу бути надійним і підтримувальним членом команди. Я хочу бути кимось, на кого можуть покладатися мої колеги і пропонувати мою допомогу, коли це необхідно. Побудова міцних робочих стосунків передбачає бути поруч один для одного та спільну роботу над спільними цілями. Це чудове ставлення, Джон. Бути надійним членом команди, який пропонує підтримку та співпрацю, допомагає створити довіру та виховує почуття єдності. Важливо пам'ятати, що ми досягаємо більшого, працюючи разом. Однозначно, Анна. Нарешті, я хочу бути відкритим для зворотного зв'язку та конструктивної критики. Я вважаю, що отримання зворотного зв'язку з відкритим розумом та використання його для покращення свідчить про мою відданість особистому та професійному зростанню. Це також допомагає зміцнити стосунки з моїм начальником та колегами. Це чудова думка, Джон. Відкритість до зворотного зв'язку показує смиренність і готовність вчитися. Це створює середовище, де кожен відчуває себе комфортно ділитися своїми думками та ідеями, що призводить до постійного вдосконалення. Я радий, Абсолютно, що ви Джон. погоджуєтесь, Анна. Побудова міцних Я робочих думаю, відносин зосереджуючись вимагає на відкритому часу і сил, але спілкуванні, воно повазі, того варте. підтримці та Це сприйнятливості підвищує до зворотного задоволеність зв'язку, роботою та я можу продуктивність побудувати праці. міцні робочі Я стосунки зі своїм впевнений, що начальником завдяки та своєму колегами. позитивному Важливо мисленню та створити відданості ви позитивне та створите спільне чудове робоче робоче середовище. середовище для себе та оточуючих. Дякую за підтримку, Анна. Я ціную ваше заохочення. Давайте продовжувати вчитися і рости разом, як особисто, так і професійно. Ось для побудови міцних робочих стосунків та досягнення успіху в нашій кар'єрі. Дякую за це, Джон. Я вдячний за те, що ви є моїм партнером у цій подорожі.
Давайте підтримуємо один одного і прагнемо до досконалості в наших робочих стосунках. Урок 6. Я зараз так втомився. Привіт, Анна. Я просто хотів сказати вам, що я зараз дуже втомився. Я думаю, що я збираюся назвати це ніччю і лягти спати. Привіт, Джон. Я повністю розумію. Важливо прислухатися до свого тіла і отримати необхідний відпочинок. Гарний нічний сон може творити чудеса для вашої енергії та загального самопочуття. Ти маєш рацію, Анна. У мене був довгий день, і я відчуваю, що рівень енергії зменшується. Я знаю, що хороший нічний сон допоможе мені зарядитися і бути готовим до нового дня завтра. Це мудре рішення, Джон. Сон відіграє життєво важливу роль у нашому фізичному та психічному здоров'ї. Це дозволяє нашому тілу відновлюватися та омолоджуватися, а також допомагає покращити нашу зосередженість та пізнавальні здібності. Я не можу більше погодитися, Анна. Я вважаю, що коли я добре відпочиваю, я більш продуктивний і маю чіткіший розум. Дивно, наскільки хороший нічний сон може позитивно вплинути на нашу продуктивність і загальний настрій. Це дійсно так, Джон. Отже, ідіть вперед і отримайте необхідний вам відпочинок. Обов'язково створіть комфортну та розслаблюючу обстановку сну і спробуйте відключитися від будь-яких екранів перед сном. Це може допомогти сигналізувати вашому тілу, що пора розслабитися і підготуватися до сну. Дякую за нагадування, Анна. Я обов'язково буду пам'ятати про це. Я буду створювати спокійну та затишну атмосферу та уникати будь-яких стимулюючих заходів перед сном. Важливо налаштувати себе на спокійний нічний сон. Це дух, Джон. Не забудьте визначити пріоритет догляду за собою та дати собі дозвіл на відпочинок. Турбота про своє самопочуття має важливе значення для вашого загального здоров'я та щастя. Добре спи, і я завтра тебе наздожену. Дякую, Анна. Я ціную ваше розуміння та підтримку. Доброї ночі також, і я скоро поговоримо з вами. Урок 7. Я зробив кілька змін, і мені цікаво, чи помітили ви їх. Гей, Анна. Я хотів запитати, чи помітили ви сьогодні щось інше в будинку? Я зробив кілька змін, і мені цікаво, чи помітили ви їх. Привіт, Джон. О, я заінтригований. Я весь день заходив і виходив, але дозвольте мені поглянути ближче. О, я бачу. Ви переставили меблі для вітальні, чи не так? Виглядає чудово. Так, ти зрозумів, Анна. Я думав, що настав час для невеликих змін і хотів створити інший макет для свіжого вигляду. Я радий, що ви помітили і сподобалися. Це, безумовно, приємна зміна, Джон. Я думаю, що нова композиція відкриває простір і робить його більш привабливим. Молодці! Дякую, Анна. Я ціную ваш відгук. Іноді невеликі зміни можуть мати велике значення в тому, як відчувається кімната. Я радий, що це має позитивний вплив. Абсолютно, Джон. Це показує, що ви звертаєте увагу на деталі і маєте гарне око до дизайну. Завжди освіжує бачити простір, перетворений простим, але ефективним способом. Говорячи про зміни, ви вже прибирали кухню. Я пам'ятаю, що ми говорили про те, щоб по черзі займатися домашніми справами, і я хотів переконатися, що не пропускаю своєї черги. Ах, так. Сьогодні я прибирала кухню. Я думав, що це моя черга на основі нашої угоди, тому подбав про це. Але дякую, що перевірив, Джон.
Чудово, що ми дотримуємось наших спільних обов'язків. Це чудово, Анна. Я ціную ваші зусилля та організацію. Для нас важливо підтримувати чистий і охайний житловий простір разом. Абсолютно, Джон. Поділяючи домашні справи, ми можемо створити гармонійне середовище проживання та зменшити навантаження для нас обох. Вся справа в командній роботі. Я не можу більше погодитися, Анна. Командна робота робить все простіше і приємніше. Я вдячний за те, що ви є моїм партнером у підтримці нашого будинку. Так само, Джон. Приємно поділитися з вами цими обов'язками. Давайте продовжувати спілкуватися та підтримувати один одного, щоб наш житловий простір був чистим та комфортним. Однозначно, Анна. Разом ми зможемо створити затишний і доглянутий будинок. Ще раз дякую за те, що помітили зміни та подбали про кухню. Я ціную нашу командну роботу. Ласкаво просимо, Джон. Це моє задоволення. Давайте продовжуємо добру роботу і насолоджуємось нашим прекрасним будинком. Урок 8. Дякую, що порекомендували мені цей книжковий магазин. Привіт, Анна. Я просто хотів сказати спасибі за те, що рекомендували мені цей книжковий магазин. Я відвідав його вчора, і це було фантастично. Привіт, Джон. Ласкаво просимо. Я дуже радий почути, що вам сподобалася книгарня. Що вам сподобалося в цьому? Ну, перш за все, атмосфера була такою затишною і привабливою. У ньому був широкий вибір книг, і я годинами досліджував різні жанри. Я також знайшов кілька книг, які я хотів прочитати деякий час. Чудово це чути, Джон. Я радий, що ви знайшли атмосферу привітною і що у них були книги, які вас цікавили. Ви знайшли якісь приховані дорогоцінні камені або відкрили нових авторів. Абсолютно, Анна. Я натрапив на книгу нового автора, про яку раніше не чув, і конспект мене заінтригував. Я вирішив спробувати, тому я радий незабаром зануритися в це. Завжди цікаво відкривати нових авторів та розширювати свій кругозір читання. Це фантастично, Джон. Вивчення нових авторів і жанрів – одна з радощів відвідування книжкових магазинів. Це як вирушити у пригоду на сторінках книги. Я радий, що ви відкриті спробувати щось нове. Однозначно, Анна. Ваша рекомендація була точною, і я ціную це. Завжди чудово мати надійне джерело рекомендацій щодо книг. Я радий продовжувати досліджувати книгарню та відкривати більше літературних скарбів. Я радий це чути, Джон. Мені приємно поділитися рекомендаціями та допомогти вам знайти приємні читання. Книги мають спосіб перенести нас у різні світи та збагачувати наше життя. Вони, звичайно, роблять, Анна. Я вдячний за ваші вказівки, і я з нетерпінням чекаю обговорення книг, які ми прочитали в майбутньому. Завжди приємно ділитися своїми думками та думками. Абсолютно, Джон. Я радий почути ваші думки щодо книг, які ви вибрали. Давайте продовжимо обмінюватися рекомендаціями та проводити змістовні дискусії про літературу. Це чудовий спосіб зв'язатися і вчитися один у одного. Згодна, Анна. Ще раз дякую за те, що вказали мені в правильному напрямку. Я обов'язково буду відвідувати цей книжковий магазин частіше. Ось ще багато літературних пригод.
Ласкаво просимо, Джон. Я радий, що міг допомогти. Приємно відкривати нові світи за допомогою книг. Насолоджуйтесь читанням і давайте продовжимо розмову про книги. Урок 9. Чи не замислювалися ви, якщо я поділився фотографією, яку ми зробили сьогодні у Facebook? Привіт, Анна. Я хотів запитати, чи не заперечуєте ви, якщо я поділився фотографією, яку ми зробили сьогодні у Facebook. Вийшло дуже приємно, і я подумала, що було б непогано поділитися цим з нашими друзями. Привіт, Джон. Я зовсім не проти. Я думаю, що це чудова ідея поділитися фотографією. Завжди цікаво ділитися своїм досвідом та спогадами з нашими друзями в соціальних мережах. Це приємно чути, Анна. Я просто хотів переконатися, що вам це комфортно. Я думаю, що нашим друзям сподобалося б побачити фотографію, і це хороший спосіб тримати їх в курсі того, що ми робили. Абсолютно, Джон. Я згоден, що обмін фотографіями – це хороший спосіб зв'язатися з нашими друзями та дати їм погляд на наше життя. Це спосіб поділитися моментами радості та створити відчуття спільності, навіть коли ми фізично розлучені. Я радий, що ти так думаєш, Анна. Тоді я піду далі і опублікую фотографію. Я обов'язково позначу вас також, щоб наші друзі також могли бачити це у вашому профілі. Звучить добре, Джон. Позначити мене – чудова ідея, щоб наші спільні друзі могли легко знайти фотографію. Дякую, що розглянули це. Я з нетерпінням чекаю реакцій та коментарів наших друзів. Ласкаво просимо, Анна. Важливо поважати переваги один одного, коли мова йде про обмін фотографіями. Я радий, що ми на одній сторінці. Давайте вперед і поділимося цією чудовою пам'яттю з нашими друзями. Абсолютно, Джон. Давайте поділимося радістю. Я вдячний за те, що зафіксував цей момент разом з вами, і я впевнений, що наші друзі також оцінять це. Ось для створення та обміну прекрасними спогадами. Привіт, Анна. Ще раз дякую за те, що ви відкриті для обміну фотографією. Це ще одна пам'ять, яку слід плекати, і спосіб залишатися на зв'язку з нашими близькими. Урок 10. Популярна нова онлайн-гра. Гей, Анна. Ви чули про нову онлайн-гру, про яку всі говорили? Я думаю, що може бути весело спробувати це. Привіт, Джон. Ні, я ще про це не чув. Як називається гра? Розкажи мені більше. Він називається «Пригодницький квест». Це багатокористувацька рольова гра, де гравці відправляються на квести, битися з монстрами та досліджувати віртуальний світ разом. Я чув, що він має приголомшливу графіку та захоплюючий ігровий досвід. Звучить цікаво, Джон. Мені подобається грати в ігри, які дозволяють співпрацювати та досліджувати. Чи доступний він на різних платформах? Так, Анна. Він доступний як на мобільних пристроях, так і на комп'ютерах, тому ви можете вибрати платформу, яка вам найбільше підходить. Я думаю, що це чудовий спосіб для нас весело і віртуально провести час разом. Це звучить як план, Джон. Я завжди готовий спробувати нові ігри, особливо коли ми можемо грати разом. Давайте спробуємо і подивимося, що може запропонувати цей віртуальний світ. Приголомшливо. Я скачу гру із твором наших персонажів. Ми можемо приступити до квестів, об'єднатися з іншими гравцями та побачити, що ми можемо відкрити. Це буде захоплююча пригода. Порахуйте мене, Джон.
Я з нетерпінням чекаю вивчення гри разом з вами і побачити, які виклики та скарби чекають нас. Давайте обов'язково заплануємо кілька ігрових сесій, щоб ми могли заглибитися в цей віртуальний світ разом. Однозначно, Анна. Важливо виділити виділений час для наших ігрових сесій. Таким чином, ми можемо повністю зануритися в гру та насолоджуватися досвідом у повній мірі. Я згоден, Джон. Давайте зробимо це регулярним заняттям і веселимося в іграх. Це не тільки буде розважальним, але це також чудовий спосіб для нас зв'язатися та поділитися сміхом. Абсолютно, Анна. Ігри можуть бути чудовим способом розслабитися, розважитися та зміцнити нашу дружбу. Я радий розпочати цю нову пригоду з вами в пригодницькому квесті. Так само, Джон. Давайте зануримося в гру і збережемо кілька незабутніх спогадів. Дякую, що поділилися зі мною цією захоплюючою новою грою. Завжди чудово досліджувати нові віртуальні світи разом.